Новачкам буде на кого рівнятися, впевнені їхні досвідчені товариші. Днями вони розкрили резонансний злочин. Затримали двох вінничан, яких підозрюють у вбивстві 17-річної дівчини. Тиждень тому її знайшли на березі Південного Бугу, зв'язаною в господарській сумці. Про це повідомив начальник міліції області Олег Школьний. Загиблу дівчину знайшли на березі Південного Бугу тиждень тому. Вбивці її зв'язали і заховали у господарській сумці. За попередніми висновками експертизи, померла дівчина від черепно-мозкової травми. Встановили безпосередніх учасників цього вбивства і встановили тих осіб, які надавали допомогу у приховуванні самого факту вбивства і допомагали вивозити тіло цієї дівчини туди, на берег Бугу, щоб його десь заховати ці сліди. Правоохоронці провели слідчий експеримент. Події того дня відтворив один з підозрюваних у скоєнні злочину. Він показав місце, де все сталося. 7.03 ви прийшли, в 4 часа ночі вона померла. Скільки з того часу, 8-го, близько 21-ї, 22-ї години, 20-ї, ви її викинули? Скільки за цей проміжок часу? Я викинув вже з 9-го на 9-й. З 8-го на 9-й, так. Затримані – непрацюючі вінничани, обом трохи більше 30 років. Один зі злочинців вже був судимий за вбивство. Один з них судимий, не проти були б, як ви кажете, покурити цю травку. Ну, я думаю, що якщо ми це доведемо у ході слідства, то я не виключаю того, що все-таки один із чинників цього вбивства – це в життя було різнороду стимулюючих от таких речовин – травка і тому подібне. Вбита – мешканка Козятинського району. Їй було 17. Тиждень тому вона разом із матір'ю приїхала до Вінниці на ринок і пропала. Дівчина мала вади розвитку і дуже легко йшла на контакт з незнайомцями. До міліції рідні не звертались, шукали самотужки. Наразі ведеться слідство, з'ясовується.